1990 року народження. Середня освіта спеціальна. Далі, ну, безробітний, по крайній мірі. Це просто я зараз говорю для того, щоб можна було нарізати завтра його в інтернеті. Розумієте, щоб міліція не могла там щось цей, щоб не було цієї корупції і всякого іншого. Тобто я вам це озвучую. Ірошенко Микола Михайлович, 23.08.80 року народження. Молдаванин, Гната Юрищіс, квартира 51. Значить так, Мазаєв Семен Степанович, 31.01.91 року народження, місто Київ, Гайдай 2А. Рубан Павло Володимирович, 9.01.90 року народження. Значить, ну, в общем, не судимі. Ну, ось тут стоїть біля мене хлопчина, ми ну, побачимо, хто вони судимі чи не судимі. Значить, дивіться, вони говорять про що? Вони говорять про те, що тут вони йшли мімо. Значить, дивіться, тихенько, давайте тихенько, для того, щоб завтра відреагувала якось влада на це все. Да? Окрім офіційних цих звернень, які буде писати, підписувати голова. Я зараз хочу, щоб всі, хто бачили, були свідками цього всього, от зараз стались перед цією камерою, хто з хлопців мені буде зараз завтра на інтернет це все це. Стали тут і розказали, як воно було. Але, будь ласка, по одному, давайте не будемо галуси здіймати, ми з вами нормальні люди, щоб не було зараз тут, бо тут замначальника караулить не їх, а нас. Тобто, понімаєте, тобто, таке. І просто підете і розкажете, щоб це, щоб ми могли більшістю своєю, да, щоб для того, щоб було, тому що вони говорять, що ми йшли мімо, нас побили, по голові там стукнули трубою і так далі, але чомусь, тобто зараз тут я хочу побачити пару, ну, може, хто бачив, хто тут сидів, кого штовхали, от тут розкажіть, будь ласка, це все, щоб завтра можна було його розмістити. Що, виходьте і вийдете, чи що? Слухайте, я розкажу. Сиділи отут бабі, он на тому білому. Вони як навалилися, збили нас з ніг, ми з Любою, де та Люба, покотилися. Ось ось що вся грязна я. Я й не передівалася, і тут грязне. Вони ж ходили по нам ногами. І вони добивалися туди, вони ж не, ми ж їх не били. Вони сюди уривалися, ми їх не били. Вони сумки передали. Вони сумки передавали. Передали сумки, сумки передали. І приміняли бабочки. Торбу з їжею подати. Вони казали так, що нам треба торбу з їжею передати. І нас отут збили, всі ми валялися. Ніна, наговори. Скільки раз один чоловік. А вончики димові шашки передали їм. А вончики вони не заходять.